24-річна рівнянка пізно ввечері поверталася додому і розмовляла по телефону, коли раптом на неї напав чоловік. Саме співрозмовниця, яка зрозуміла, що подруга потрапила у біду, зателефонувала в поліцію. Тим часом нападник затягнув свою жертву у чагарники. Завершити злочинний намір завадила патрульна поліція, яку він помітив та втік. Але рівнянка, яка прийшла до тями, встигла впізнати нападника. Ним виявився її сусід. Прибувши на місце події, було встановлено, що дійсно на місце події мав факт нападу на молоду жінку, яка рухалася по вулиці Соборній. Ззаду до неї підійшов підозрюваний, почав душити її за шию, при цьому висловив, скажімо так, слова, які були пов'язані з тим, що він мав намір її вбити. Скажімо так, після того скоїв спробу зґвалтування. Як розповіли правоохоронці, під час прес-брифінгу зловмисника затримали сьогодні, 3 жовтня, вранці біля квартири за місцем проживання. Чоловік опору не чинив та від правоохоронців не втікав. Вагомим фактором в оперативному затриманні нападника відіграла і співпраця поліції та громадськості. Один з таксистів, підключених до оперативних чатів «Підбуля», впізнав цю людину і те, що він її там колись підвозив, і зберіг його номер телефону, ще хтось його там десь з кимось бачив. Так вдалося допомогти працівникам поліції досить швидко встановити, по-перше, коло осіб спілкування цього громадянина і, по-друге, його безпосередні якісь контактні дані. Також, наскільки мені відомо, там хлопці, навіть таксисти, які не кинули приймати замовлення і просто от район пошуків разом з працівниками поліції стали їм додатковими очима, обшукували цей район пошуків і пішки, і на власних автомобілях. Як з'ясувалося, затриманий 26-річний рівнянин у 17-річному віці 2 жовтня 2009 року вбив і зґвалтував 12-річну дівчинку. Тоді суд позбавив його волі на 14 років. Близько місяця тому чоловік звільнився відповідно до закону Савченко. Наразі ж вирішується питання про повідомлення рівнянину про підозру у вчиненні даних злочинів, а також про призначення судово-психіатричної експертизи. Якщо чоловіка визнають осудним, йому загрожує довічне позбавлення волі. Віта Климович, Павло Невесенко, випуск новин.